І зараз з нами на зв'язку Сергій Громенко, історик, публіцист. Пане Сергію, я вас вітаю, слава Україні. Героям слава, добрий вечір. Пане Сергію, от, власне, Путін підписав указ про концепцію гуманітарної політики РФ за кордоном. І це, власне, міг би бути непоганий документ про внутрішнє самоусвідомлення нації, якби йшлося, власне, про Росію. І ви у Фейсбуці написали, що цим документом Путін офіційно визнав російську мову та культуру зброєю у глобальній війні. Що це означає насправді? Ну, дивіться, що стосується використання культури всередині самої Росії, то позаминулого року там вже була ухвалена концепція, точніше навіть стратегія національної безпеки, і, власне, в ній говорилося про всілякого роду духовні скрепи і традиційні цінності. Тому це не дивина, що рано чи пізно Кремль дійшов до визнання культури в якості інструменту або, в гіршому випадку, зброї для боротьби за свої інтереси. Якщо ми відкриємо цю концепцію гуманітарної політики, то ми там побачимо вже в п'ятому пункті, що російська культура в усі історичні епохи була символом Росії, а в шостому, що історичний досвід, багатюща культура і духовний потенціал Росії дозволили зайняти те місце, яке воно займає, яка вона займає прямо зараз, тут і сьогодні. І, власне, я не скажу, що Кремль тут в цій концепції створює здійснює якесь відкриття, розповідає нам те, чого ми не знаємо. Насправді цінність цього документу в іншому. Він фіксує те, про що в Україні вже багато років дискутують. Чи можна відділяти теперішню російську культуру від держави, чи можна вважати, що Росія там будується на традиційних цінностях і на архаїці, і тому подібні речі. Це все, і, зокрема, визначення руського міра, це все тепер міститься в одному документі, який називається «Концепція гуманітарної політики». А що може послідувати за цим документом? Як ви вважаєте? Насправді, боюся, що для Росії в глобальному сенсі нічого не зміниться, на наше щастя. Власне, документ цей розроблявся не вчора і не позавчора. Мені здається, що він є продуктом попереднього року, коли Росія планувала і короткочасну війну в Україні, і ультиматум НАТО, і тому подібні речі. І тому в ній йдеться про необхідність глобального такого протистояння з західними ліберальними псевдоцінностями, укладання гуманітарних союзів з Китаєм, Палестиною і іншими країнами Сходу і Півдня, про співпрацю молодіжну. Але в теперішніх умовах, відкритої війни, яку Росія програє, я боюся, що з цього всього нічого не вийде. Це буде просто важливий документ для усвідомлення щодо того, що є Росія. Але, ну, серйозно, невже ви думаєте, що вони будуть фінансувати додатковий балет, як вони пропонують це в концепції, за умови, що у них просто вже не вистачає стволів для артилерійських гармат? А згадування Грузії, Молдови в майбутньому можуть бути теж там спецоперації? Так, спецоперації в Молдові, в Грузії вже відбулися. Це надзвичайно цікаво, що з усіх країн пострадянського простору не згадана жодна, окрім Молдови і Грузії. Не згадана Україна, це дуже цікава фігура умовчання. Не згадана Білорусь, можливо, вони вже й не розглядають Білорусь як якусь окрему державу. А що стосується Молдови і Грузії, то спецоперація в Молдові відбулася в 91-92 році. І від тих часів Придністров'я ніяк не повернеться до складу Молдови. Ну, про Грузію тут і говорити зайве. Що стосується України, то на її території окремо згадані самозвані ЛДНР, з якими тепер Росія теж має вибудовувати спеціальне гуманітарне співробітництво. А так звана Велика Україна чи українська державність не згадана взагалі. Тому я не думаю, що цей документ якось спеціально прогнозує чи попереджає про наступну боротьбу проти Молдови чи Грузії. Тут би росіянам з Україною впоратися, чого вони, в принципі, вже не можуть. Пане Сергію, от, власне, Кремль оголосив, що відбілюватиме свій імідж та претендує на особливе місце у світі. А як ви вважаєте, про яке місце може взагалі йтися? Ну, бачите, 2021 рік Росія вважає, що вона знаходиться на піку своєї форми, і тому вперше, можливо, реально вперше після падіння комуністичної ідеології пропонує щось цілому світу. Пропонує поділити планету, ну, якщо не навпіл, то на кілька частин. І от ту частину, яка дотримується так званих традиційних цінностей, очолити.
Оце те, що витікає з цього документу, документу 21-го року, як Росія себе бачить. Лідер тієї половини, яка за минуле, за традиційні цінності, за духовність, за скреп і за архаїку і тому подібні речі. Але на сьогодні, на середину 22-го року, ми розуміємо, що не тільки Росія не займе цього місця. Очевидно, що і весь цей світ традиційних цінностей радше за все просто не складеться. Тому що такі країни, як Китай, як Індія, подивляться на Росію, вони, власне, вже дивляться на Росію, на те, що русський мір несе Східній Європі, і потроху відмовляються від співпраці. Я думаю, що з усього цього документу залишаться контрагентами Росії хіба що Іран і Північна Корея. А решта країн не захочуть після теперішньої війни взагалі мати якусь справу з Росією. А на вашу думку, що от таке насправді та от історична Росія? Ой, на це питання треба відповідати годин 10 чи 12. У нас є стільки, скажіть мені? Трошечки є, 5 хвилин ще. Ну, добре, спробую в 3 хвилини вкластися. Будь ласка. Історична Росія і те, що в Росії уявляють історичною Росією, це насправді дві великі різниці, і це є проблема для України. Бачите, історична Росія – це східно, така північно-східна Русь, колишнє велике Володимирське княжіння і Московське князівство аж до часів, ну, скажімо, там Івана Грозного. Навіть трошки раніше, його попередника Івана III. Тоді ото все є історична Росія. Там, де така собі любов до авторитаризму тисячолітня, і такий місцевий імперіалізм, і економіка спрямована на пограбування місцевого населення і продаж ресурсів за кордон. Оце є, власне, історична Росія. Вже навіть Новгород, а теперішній Санкт-Петербург, не обов'язково входять до історичної Росії в реальності. А от уява про історичну Росію в Росії така тепер, що там, де колись був російський прапор, там історична Росія. І значить, це не тільки всі ті території, які вона завоювала колись давно, наприклад, Сибір чи Кавказ. Це і українські землі, і Аляска, власне. Да? Знаєте, в Росії є люди, які вважають, що потрібно повертати не тільки те, що вона втратила за радянських часів, але й за імперських. І от проблема невідповідності історичної Росії і уявлень про історичну Росію привели Путіна і його компанію до війни проти України. Тому що в їхній уяві Україна – це невід'ємна частина Росії. Хоча насправді я не впевнений, що навіть Білгород, точніше Білгород, може вважатися частиною історичної Росії. Тут ще білгородців треба буде запитати. А як ви вважаєте, чи підтримують їхній народ, особливо ті, що знаходяться за кордоном, чи підтримують вони от такі імперські погляди? Проблема наших уявлень про російську імміграцію полягає в тому, що ми думаємо, більшість українців думає, що якщо росіяни виїхали за кордони Росії, то вони виїхали через політичну незгоду з режимом. А це не так. Відсотків 80 всіх іммігрантів російських – це ковбасна імміграція. Люди поїхали за спокійним, багатшим життям. Можливо, хтось поїхав, рятуючись від репресій, але кількість людей, які поїхали, тому що не сприймали Путіна, путінізм і імперіалізм російський, насправді дуже невелика. І саме тому ці люди, коли приїжджають на Захід, оговтуються, починають краще харчуватися, згадують, що вони представники великого руського народу. І російська діаспора, насправді, одна з найменш інтегрованих у світ. От по українцях ми бачимо, як українці, швидко опановують чужі мови, вбудовуються в економіки, в дитячі садочки в буквальному сенсі. Росіяни зберігають до останньої можливості окремі свої бантустани, окремі свої райони, де спілкуються винятково російською, не вивчаючи там німецьку чи англійську, із яких транслюють оці свої імперські меседжі. Дуже багато росіян, на жаль, за кордоном реально підтримують Путіна і путінський імперіалізм і чекають на прихід руського міра. Хоча повертатися абсолютно не поспішають. Є там приклади кількох міських божевільних, які переїхали до Росії. Але таких меншість. Вони продовжують свою боротьбу за Росію, перебуваючи в Європі. І це є проблема, з якою Україна має системно боротися. А як пояснити цей феномен? Ну, слухайте, за кожного конкретного, тут треба розбиратися по кожному конкретному іммігранту. Більшість насправді вихована
в російській культурі, продовжує транслювати її навіть після того, як познайомиться з якоюсь іншою культурою. Над цим, власне, сміялися російські письменники ще на початку 20-го століття. Про те, що переїхати, що можна, знаєте, оцей, ну, не мем, ну, оцей вислів про те, що можна вивезти дівчину з села, але не можна село з дівчини, насправді він універсальний, він виник в Росії, і він стосується навіть не стільки там статевого розподілу, як належності от до цього руського духу. От можна вивезти росіянина з Росії, але Росію з росіянина витягнути неможливо. Якщо з першого дня в школі вивчати про велику і могутню Росію, про велич її історії, про особливий шлях, оце особливий шлях, це така проблема, як з якою вони вже 500 років живуть. Ні захід, ні схід, а особливий шлях. От якщо цим всім просочувати дітей з першого класу, то навіть після того, як ці діти виростуть і поїдуть за кордон, вони неявно, а може хтось і явно, будуть зберігати ці уявлення про Росію. Це не лікується контрпропагандою і текстами, і відеороликами. Лише така поразка, яку там теоретично Росія зазнала в 1905 році чи в 17 році, може спонукати до перевороту в мізках. А проста контрпропаганда словами, на жаль, не працює. Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Навзаєм, бувайте.